То був найважчий день і найчорніший, коли Ісуса воїни розп'яли. Ну, хіба може горе бути більшим? Марія в розпачі біля хреста стояла. Якби могла, о, якби тільки вміла полегшити його тяжкі страждання або додати ще й своєї сили. Але з хреста дивився він востаннє і, гучно скрикнувши, помер. О, Боже милий, хіба такому треба помирати? Хіба йому тепер лягти в могилу, коли стільком ще треба помагати? Не розуміла, серце рвалось з болю. Як пережити втрату надвелику? Він же змінив її пропащу долю, не дав згубити молодого віку. Ну, а тепер? А що тепер робити усім, хто так його любив? О, Боже, уже й могила каменем закрита і запечатана стоїть сторожа. Скінчився день, а у неділю рано ще ледь світанок зарожевів обрій, ще навіть стежку бачила погано, побігла в сад, уже знайомий, добре. Але, о ні, могила вже відкрита, Христа нема, його, напевно, вкрали, щоб назавжди від неї схоронити. У відчаї Марія заридала. Чого ти плачеш? Ангели питають. Ну, а вона іще не розуміє. Я тіло Господа свого шукаю. І знову відчай, знову безнадія. Чого ти плачеш? Озирнулась. Може, це ти його узяв? Скажи, прошу я, куди поклав мені, ти допоможеш? Я заберу його. Маріє чує. Світанок. На траві ще були роси, і прохолода землю огортала, та на очах ще не бриніли сльози. Равоні. Вона Господа впізнала. Як добре, коли знаємо ми Бога і ходимо у житті Його стежками, у світі не шукаємо тільки свого, а багатієм добрими ділами. Та лиш тоді, коли любов у серці до Господа, як у Марії буде, Він тихим голосом до нас озветься, і ми побачимо воскресіння чудо. Амінь.